музей російсько-української війни плюс ще декілька експонатів. Бійці заносять залишки забороненої касетної бомби. Цим відвідувачам музею проводити екскурсію не треба. Вони самі краще за будь-якого гіда. При польоті от цим дирочкам кріпляться контейнери, які при польоті відстрілюються. І як касетний боєприпас. Куди попало, туди попало, не важливо. Накривають площадь достатньо велику. Утім, екскурсоводи в балаклавах кажуть, усе це ворогові повернуть, у боргу не залишаться. З 24 лютого цей музей правив за волонтерський склад. Нині він знову в робочому режимі. Тепер ми його називаємо ще і музей російсько-української війни. Останній тиждень дуже інтенсивно стали привозити експонати бійці з нуля. Ну, ви самі бачили, з нуля. З першої, з лінії, з тероборони. Значить, експонати унікальні. Нині військові гіди практично усі на передовій. Кожен із цієї команди має свою історію, як і кожен експонат цього музею. Атмосферні фото з передової, щасливі каски, кулі, шеврони. Речові докази війни почали збирати до музею ще в 2014 році. Боєць позивним «КЕП» служив у спецрозвідці. Війна покликала знову. На думку розвідника, цей музей – честь та гордість для криворіжців. На Майдані був 14-й рік. Ну, ранення в мене було. Тобто я прийшов трошки почувствувати цей страх. На душі, звісно, важко подивитися на ці речі. Ну, я думаю, що ті хлопці, які воювали, які от ті нам оставили, дай Бог їм там здоров'я, всього їм найкращого за те, що вони відвоювали нашу землю. Ну, і будемо ми держати оборону. А це в майбутньому експертка з туризму. Зараз двічі мама, а наразі для всіх українців і своїх побратимів просто кнопка. 25-річна Яна з кумедним позивним на передовій ще не була. Поки що захисниця тільки тренується. Сподівається, що обстоюватиме рідну землю разом із побратимами. Я буду захищати країну так же, як і всі хлопці. Зараз у нас пишеться історія цим всім. І треба більше таких моментів, більше таких музеїв, більше діток, щоб водили, щоб діти бачили, що це... Ми захищаємо себе. Боєць Мішман чи не найдосвідченіший з цієї команди. На відміну від решти гостей у камуфляжах, бував у музеї не раз. Ба навіть броника свого подарував як експонат. Але доля розпорядилася інакше. Бронежилет довелося одягти знову. Та чоловік певен, все буде Україна. А його захисний жилет знову повернеться до музею. Як щасливий експонат. З однієї сторони грустно, з іншої сторони гордо, що дійсно ребята там воюють, і мені дуже наших там бійців, кстати, воодушевляє те, що Україна зараз як-то, ну, люди згуртувалися. Ну, це дуже допомагає солдатам там на передовій. Відсьогодні музей починає працювати наповну для всіх, хто хоче побачити, якою ціною Україна здобуває мир. Наш музей відновлює свою роботу кожного дня з 10 до 16 години можна відвідувати. За словами Мішмана, його молоді побратими охоче навчаються і рвуться до бою. Вони прагнуть перемоги. А ще, щоб усі ці експонати музею були лише частинкою пам'яті про війну. Вже ніколи не повертаючись до своїх власників. Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.